Політехнолог Ярослав Макітра долучається до нашого ефіру, і про це, мабуть, також поговоримо. Пане Ярославе, вітаю вас. Отже, й маємо такі вже не поодинокі випадки, коли так, доброго дня, які коли самі у себе просто вороги влучають, бачите, так опосередковано, може і ні, допомагають Збройним силам України. От наскільки це впливає на сприйняття, по-перше, Україні-агресори цих подій всіх, які у нас відбуваються, і загалом, як це може впливати, скажімо так, на сили ворога? Ну, звичайно, на війні такі випадки бувають, напевно, бувають з різних сторін, але те, як росіяни дуже багато здійснюють в лапках геніальних ходів, там геніальних операцій, які закінчуються для них невдалою, трагічно, можна говорити, що там насправді кількість таких нещасних, ще як їх назвати, випадків для них, так, для нас, напевно, так, з якого боку подивитися, так, да, нещасних випадків для них і щасливих для нас, них справді дуже багато, десь зашкалюють, напевно, вище статистичного. Ну, але як на це реагують самі Росії, звичайно, там цього не бачать, там бачать іншу картинку громадяни, ну, тобто, принаймні, три четверти громадян, як мінімум, тому у них зовсім інші уявлення про те, що відбувається в Україні. Так, ну якщо ми говоримо про російську армію, ми завжди згадуємо про те, що якось дуже багато техніки вони не лише втрачають, а просто там в полях десь кидають. Так, от вчора була історія про те, як вони свій сонцепьок знаменитий, легендарний, не знаю, як про нього висловитися, в першу чергу кинули десь на полях в районі Харкова. От на вашу думку, от з того, що ми назбируємо в них, так, можливо, якісь технології можемо в них красти, так, ну все ж таки, вони ж позиціонують себе як передова військова країна, так, а у нас, ну, все ж таки, технології вийшли з одного лона, скажімо так. Ну так, ту техніку, яку захоплюють українські, навіть часто глибоко в тилу українці, там і навіть тероборона, і випадки, і навіть там взагалі люди, які просто, ну, з рушницями, так, які не є взагалі в воєнізованих структурах, беруть ту чи іншу техніку. Справді там і дуже багато таких напівсекретних, то й секретних розробок, і вони є цікаві не тільки навіть українцям, а й нашим партнерам, які багато за що це можуть нам дати. Тут справді дивується ситуація, тобто це не поодинокий випадок, чи там наша пропаганда, скажімо так, а це реально факти, відео, фотографії і так далі. І ну, я особисто відео це бачив вчора. Так, так, міжнародні аналітики це підтверджують, є, ну, спеціальні у них сайти, ресурси, де вони обліковують втрати з двох сторін. Тому, ну, чим це викликано, ну, очевидно, що там має місце і військові десь прорахунки, і, але, напевно, головне і ключове, що тоді чисто психологічно росіяни нас недооцінювали і вважали нас якоюсь там нижчою расою. Оцей фашизм, рашизм, як його зараз називають, він абсолютно не прониклий був в їхні душі, їхню пропаганду за всі 20 років влади Путіна. Вони самі стали жертвою своєї пропаганди. Тобто вони не відносились серйозно до українців, їхали сюди на прогулянку. І коли ми дістаємо такі види озброєнь, причому частина з них вони використовуються в глибокому тилу, і ми ще звітом їх вивозимо, ну це свідчить про взагалі диряви з російської армії, фронту там по цілим низкам там позицій. Це зрозуміло, чому вони не контролюють території нормально, вони не контролюють, в них немає контакту з місцевим населенням і так далі. І оце все в комплексі призводить до таких серйозних, я би навіть сказав, ну, напевно, я не військовий аналітик, але, скажімо так, врахую думку багатьох військових аналітиків, які про це кажуть, що, ну, місцями це непоправні навіть втрати для їхнього війська, які буде важко відновити навіть при позитивному розвитку, не дай Бог. Пане Ярославе, знаєте, от ми з вами заговорили про те, що вчора от черговий сонцепьок ми захопили, так, а от тут ще інформація про те, про що ми з вами говорили, так? Одну із захоплених красух, це засіб радіоелектронної боротьби, вже передано до Великої Британії, заявив про це пан Арестович. Така от інформація. Ну, класно, так, те, що ми говоримо. Якщо і дійсно, це нам повинні дуже багато допомагати і бути вдячні наші західні партнери. Є певні зразки зброї, за якими вони полювали в багатьох точках гарячих, де була задіяна Росія. І хороше пропонували за це винагороди. Думаю, тут також і українцям має багато дістатися. Тому що дійсно ціла низка, ну, озброєнь, вони вже в руках українців і наших західних партнерів. Тобто то, скільки втратила Росія тут в Україні, напевно, не було за весь час її там 30-літньої історії, 20-літньої останньої. А тобто, пане Ярославе, окрім тих зведень, які ми всі щоранку читаємо від Генерального штабу і щовечора про втрати в особовому складі, у бойовій техніці, якої є іще певна така, скажімо так, галузь втрат Російської Федерації, от, я так розумію, іміджеві якісь технологічні, так?
Ну, звичайно, ну тобто, знаєте, це Невзорова була така фраза, я недослівно процитую, але смисл був в чому звучав. Даремно товариш Путін ти показав, що собою представляє російська армія. Даремно, бо тому що міф, який будувався десятиліттями про велику там непереможну армію, там модернізовану і все інше, вона розбилася в реальність там буквально за декілька тижнів війни в Україні. Це бачимо не тільки там ми, це бачить ну, увесь світ, бачить інші опоненти, противники, вороги Росії і так далі. І стає зрозумілим, що це надута така мильна бульбашка була, а насправді тотальне розкрадання, тотальний грабіж, який був ну, в російській армії. І от ми це побачили на собі, коли ця армія приїхала сюди. Тобто це далеко, напевно, не то навіть, чого десь, можливо, і українці місцями очікували. Але, звичайно, там є боєздатні частини, там місцями вони воюють. Дійсно, ну, наносять нам серйозні втрати, ну, і так далі. Все це має місце, але загалом, на загал, ну, це не є точно по вигляду, по боротьбі, так далі, це точно не друга армія світу, ну, або тоді вже всі такі армії в світі, знаєте, на такому рівні. Тому що, справді, те, що місцями, як все виглядає, і це бойові частини місцями, ну, в тому вигляді, в чому вони вдягнуті, пайки, які в них, як вони кидають цю техніку, і ну, ціла низка багато ну, там, факторів, ну, це просто вражає. Для нас це ну, великий позитив насправді. Це, я погоджуюся тут з позицією НАЗК, яке виписало там подяку так, російському керівництву військовому за те, що так гарно розкрадалася армія, тому що зараз нам це допомагає воювати, їхня армія. Пане Ярославе, знаєте, от про Невзорова ви згадали, так, це людина, яка є серйозним аналітиком, а от якщо говорити про звичайного, середньостатистичного росіянина, який поки що взагалі не розуміє, що відбувається, чому російська армія дотепер не захопила Київ, чому дотепер, не знаю, там, надійшли там, до Луцька, до Львова, до Ужгорода, до різних міст, які обіцяли з російського телебачення постійно, там, Соловйов, здається, говорив, так, достатньо лише бровою зморгнути, так? І Україна буде захоплена. От на вашу думку, коли вони щось зрозуміють? Чи ніколи такого взагалі не буде? Бо я бачу, знаєте, чим далі війна, чим їм гірше, а рейтинг Путіна все росте і росте. Ну, ви де хороше питання підняли. Насправді, в них злам дуже серйозно відбувся за останніх декілька днів. Оці так звані переговори чи консультації, які тривають в Стамбулі, дуже сильно підкусили їхню пропаганду. Там уже ну такі дискусії, знаєте, рівень зрадофільства, який є в Україні, там уже перевищує в них. Це, напевно, чи не вперше за останній період. Тобто дуже багато нерозуміння, чому хто куди має відступати. І, звичайно, тут і проблема в чому. І це дедалі більше розуміють українці, та й думаю, і в всьому світі, ті, хто там чи інформаційними компаніями займається, чи просто аналізує, розуміють цю тезу, що росіянам не цікава правда. Їм правдою не змінити позицію, і правдою не відкрити очі. Про цей президент наш говорив. Тут проблема набагато глибинніша і змістовніша. Тобто там всередині живе настільки от рашист, практично там кожному росіянину, що він кожен себе відчуває воїном, і вони навмисне будуть брехати, навмисне будуть все перекручувати, навмисне будуть закривати очі, щоб допомагати встановлювати руський порядок по всьому світу. На жаль, така є ситуація. І от, власне, тут вони стають жертвами власної пропаганди. Оте, що ви сказали. Дійсно, просування немає. Дійсно, за 3-4 дні вони мали взяти Київ, це звучало з телебачення, ну, мало неофіційно вже там, і так далі. І все це з пробуксовування, яке зараз кожен день точить, кожен день працює, власне, на цю радикальну аудиторію, яка за декілька днів хотіла там вже маршем до ЧОПу зайти. Оце працює проти них, оця сама ситуація, той факт, звідси і починається, ну, думаю, можна так сказати, і починається розвал цієї серйозної інформаційної політики в Росії і загалом. Не з точки зору, що там не дізнались правду, чи хтось там нам почав співчувати. Та ні, там вони з радістю ганять картинки розбомблених наших міст, битих людей, і їм це до вподоби. Якби це не звучало жахливо для великої кількості росіян, для більшості. А щодо там рейтингів, ну це ж не демократична країна. Рейтинги мають значення в демократичній країні, де є вибори, і хто більше набрав голосів, той переміг. Там важливо, наскільки тих 20 чи 15%, які проти Путіна, наскільки вони готові до радикальних дій. Оце є набагато важливіше. І наскільки тих 80 диванних, бо там більшість диванних вояків з бутилкою пива чи якоїсь водки кричать, куди нам наступати звідки. Наскільки ті диванні вояки, які там кричать о русском мірі, наскільки вони готові взяти зброю і піти на фронт. От оці два чинника впливають. Наскільки радикально тут, наскільки бойові тут. Це і вплине на подальші хід історії. А не якісь там рейтинги. Ну, знаєте, соціологію, що проводили в Гітлера останні дні його перебування в бункері. Напевно, вона в Німеччині була, альтернативи йому не було. Тут же не питання, ну, рейтингів абсолютно.
А натомість у ці 15-20%, які, ну, скажімо так, умовно проти, наскільки вони готові до радикальних дій зараз чи не готові? Ну, зараз не готові, але я тут що маю на увазі. І що це за радикальні дії, також поясніть. Це радикальні дії, коли вони виходять на площу, приїжджає автозак один і починає всіх по черзі запаковувати, вони знімають чи як? Ні, відмовляються йти в армію, відмовляються платити податки, називають Путіна предателем русского мира і так далі. Оце така має бути риторика, а не ми за Україну, там, нет війні. Це окрема категорія, так, це певна група людей в Росії. Вона, як їх називав покійний Борис Німцов, хам'ячки. Ну, вони інертні, вони в черзі будуть стояти за трусами, вибачте, півночі. Напишуть три поста, там, ну, поплачуть, сльозу пропустять. На що це вплине? Їх не сприймають самі росіяни. Ну, на жаль, велику кількість опозиції російської. А от, власне, категорія, яка, розчаровані. От визначати будуть багато в чому розчаровані в діючій російській владі, розчаровані в величі Росії. От вони визначатимуть. І скільки з них є в тих 20% зараз, складно сказати, чи там винятково симпатики України. Так само складно сказати в тих 80%. Знову ж таки, а чому ми довіряємо тим цифрам? В країні, де заборонено називати війну війною, раптом всі чесно відповіли на соціологію. Так? Всі чесно все сказали, що вони думають і так далі. Треба дивитися, яка кількість відмов. І взагалі розширювати ті 80%. Якщо вони вкладають це поняття підтримки Путіна, вони за те, щоб Київ взяти за 3 дні, чи вони за Донбас, чи вони за те, щоб в них санкції наклали, чи за що? Тобто це розчарування, отам є відповіді на питання. Самі по собі ті цифри говорять за великим рахунком ні про що. Натомість теж 70-80% цієї підтримки для такої тоталітарно-авторитарної держави – це багато чи мало? Ну, повторюсь, якщо дійсно, давайте візьмемо за аксіому, ми беремо за факт, що дійсно... Це он 70, Лівада 83, от останній. Допустимо, так є. Ну, хоча, знову ж таки, припустимо, це дуже умовно. Ну, напевно, багато з одного боку. З іншого, ну, що буде завтра? Де ті 80% будуть? Тому тут дуже умовно. Це точно не треба перекладати на наші реалії. Що мається на увазі? На реалії демократичної держави, де ці відсотки є визначальними у формуванні влади, є визначальними для дії того чи іншого політика. Ну, там інша зовсім картина і світосприйняття. Тому не треба це перекладати. Ми, знаєте, міряємо рейтинги, думаю, от зараз 51-49 переметнеться, і там хтось вийде на Майдан, поставить російський прапор, там чимало не синьо-жовтий, і будуть танцювати там під пісні з запальничками. Ну, це абсурд. Тобто такого не було, не буде. Це Росія зовсім інший, ментально зовсім інший сценарій, зовсім інший свій порядок денний. Та більше того, ми, якщо пригадаємо навіть український Майдан, лідером рейтингу майже весь час на Майдані, та, напевно, весь час залишався Янукович. Це перешкоджало Майдану? От. Пане Ярославе, знаєте, все залежить від такі критичні часи, від мотивації конкретної людини до дії, а не просто цифри. Про мотивацію до дії або її відсутність. От знаєте, на вашу думку, те, що зараз до третини відмов під час цих опитувань в Росії, це говорить про що? Оці, хто відмовилися, їм просто ліньки говорити, чи, можливо, всі, хто відмовились, так, це ті, хто проти Путіна насправді. Як воно є, на вашу думку? Комусь страшно, хтось не знає, що відповісти. Ну, а комусь не цікаво. Ну, я думаю, тут, напевно, різні категорії по-різному. Але так, така кількість відмов, вона, звичайно, ставить під сумнів отримані цифри. Звичайно, похибка там дуже серйозна в такому дослідженні. Це однозначно. От до українських реалій, от переберемося, давайте, в демократичну країну. Ваша думка з приводу нашого референдуму, який може бути по НАТО, так? Ну, і знову ж таки, закінчиться війна, у нас знову таки обов'язково почнуться. Я не сумніваюся в цьому, що політичні суперечки, так? Почнеться така своя війна політична всіх проти всіх, як у нас завжди буває. На вашу думку, а от після цієї війни всі політичні сили вийдуть з такими показниками, як в них було? От ми бачимо, що вже ОПЗЖ, воно десь провалилося, так? Багатьох там, не знаю, місцевих радах. Піврозпад такий. Піврозпад, так. Зараз. Хтось сказав, що немає більше їх фракції. От які ще політичні сили можуть зникнути взагалі з політичної карти? Складне дуже питання, бо це, щоб на нього відповісти, це треба розуміти, в яких кордонах буде Україна після закінчення гарячої фази. І скільки громадян, різко скажу так, залишиться у нас виборців і громадян в Україні. Це як ідеться і про фізичне знищення, так і тих, хто покинули територію України, скільки з них повернеться. Це все в сумарному і впливає на факт. Навіть сам факт перемоги
Ну, тобто вона може бути різною, і тому різному можуть бути оцінки. А те, що знайдуться в українці, ну це в любій демократичній державі є, ну в Україні не менше і не більше, навіть можливо менше в нас. Ми занадто саме критичні були до війни. Маємо тепер трішки переглядати себе. Що я маю на увазі? Так, будуть ті, які будуть, навіть коли ми Кремль на Кремлі повішуємо синій жовтий прапор, скажуть, що не того розміру і не з тої сторони в Кремлі заходили. Це зрозуміло, такі завжди будуть. Тобто тут ми нікуди від того не дінемося. Ми зараз можемо цих диванних критиків, їх вже десятки зараз є, які все знає, з якої сторони нападати, з якої відступати, куди бігти і так далі. Це, ну, на жаль, такий демократичний процес, він такий, що такі люди теж мають право голосу, і інколи їх навіть чути місцями, як це би не було дивно. Тому боротьба буде, і, ну, дай Бог, щоб вона була, це і є політична, маю на увазі, це і є, ну, сенсом існування демократичної держави. Інше, що ми маємо, повторюсь, переосмислити власне ставлення до себе, і ця історія про двох українців, трьох гетьманів, все це брехня повна, як показала практика. Де два українці, там три воїна і ще багато людей в тилу. От. Тому всі це нав'язувані нам міфи дуже часто. Ну, треба їх позбуватися. Тому що політична боротьба, вона жорстка і в Польщі, і в Італії, і в багатьох демократичних країнах. І не менше, ніж в нас, навіть в тому ж Ізраїлі. Просто ми зосереджені на собі, нам видається, що тут у нас було там щось страшенне розділ. Як показала війна, українці об'єдналися, і об'єдналися дуже серйозно, потужно, за винятком там певних частини маргіналів, десь там так званих ура-патріотів і, звичайно, там частини і тих, хто працює на ворога. Про Італію ви дуже влучно сказали. Наскільки я пам'ятаю, там уряд міняється ледь не щороку, так? Так. Друзі, Ярослав Макітра з нами був, політтехнолог. Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякую. Ми йдемо далі. І,